Дома такое было, но у 92 тысяч людей такое может произойти. Когда на День Святого Николая у них были очень печальные подарки, що в 2020 році у них не буде лікарства. Зараз же, коли в Україні вже п'ятий рік поспіль діють закупівлі через міжнародні організації, це ефективний, налагоджений механізм, і в таких умовах не провести, а провалити закупівлі життєво необхідних препаратів, це, чесно кажучи, треба було дуже сильно постаратися. Я хочу знати, як вийшло так, что безответственность людей, которые должны отвечать за жизнь людей в этой стране, привела к такому. Почему я должна умереть?